Вітаю всіх, Валентин на зв'язку. Попереднє відео я вам демонстрував, як зварити в стейк дві деталі самим таким простим примітивним способом. Зараз я вам хочу показати, як зварити ці дві деталі кутовим горизонтальним швом. Можливо, пізніше вам покажу і вертикальний шов. Ось така невеличка рекомендація. Тут я вже їх прихватив, ці деталі. Зачистив до такого незначного блиску ці полоси, бо вони були ржаві. Ось і прихватив їх. І хочу вам показати, як його треба зварювати. Одразу попереджаю, я не професійний зварювальник. Я зварювальник з довгим стажем, але я вчився сам. Я не вчився в технічних закладах. Ось. Але хочу вам дати таку невеличку рекомендацію, як я це роблю. Спочатку потрібно виставити правильний ампераж і знайти хороші електроди. Хороші електроди – це ті, якими вам буде зручно варити, які будуть гарно лягати. Але дивіться по класифікації електродів, вони є різних типів. І є відповідь для відповідальних конструкцій, є для простих конструкцій. Враховуйте цей нюанс. От, якщо ви професійний зварювальник, то це відео, напевно, що вам можна не дивитися. Ось як я це зварюю. Спочатку, якщо зварюються дві деталі, в даний момент вони в мене однакової, в даному варіанті однакової товщини, 5 мм. Прогрівати їх потрібно однаково, що нижню деталь, що вертикальну деталь. Але спочатку потрібно прогрівати вертикальну деталь, і потім розтоплений метал потрібно стягувати до нижньої деталі, також тримати довго прогрівати, і потім знов прогріваєте верхню деталь, нижню, і натягуєте отакими от рухами. От. Зараз ці рухи в мене швидкі. На практиці це має бути все значно повільніше. Електрод, якщо на нього направити камеру, коли він тримає дугу, то його рухи майже незрозумілі і майже непомітні, але насправді ви маєте малювати от таку от спіральку. Ось таку спіралечку. Зверху починаєте, стягуєте розтоплений метал донизу, тримаєте, прогріваєте, знов зверху переміщуєте електродик. Ось. Розтопили, знов донизу стягуєте. І от таким чином ви маєте рухати, пересуватися. Але дивіться, не перегрівайте метал, не перепалюйте його, тому що якщо ви його перетримаєте, цей електрод, то зварювальний шов буде негарний, він буде розбризканий, він буде деформований, він буде неправильної такої неестетичної форми. Враховуйте цей момент. Ну от зараз я зварю цю деталь, але, на жаль, в мене немає такої камери, такого обладнання, щоб можна було в режимі онлайн це все вам показати. Так що поки що я зараз їх зварю між собою, а потім вже ми продовжимо і будемо роздивлятися, як в мене це все вийшло. Ну ось я приварив ці дві деталі між собою. Дивимося, що вийшло в мене. Ще шкварчить трішки, вода під ним десь була. От. Варив я сплошним швом, я не відривав електрод. В принципі, рекомендую вам його також не відривати, старатися вести від початку до кінця один суцільний шов. От, бо тому що як ви його відірвете, то коли ви будете продовжувати знов варити, то можливо десь от в цьому місці в стику у вас там якась образується раковинка через недостатній прогрів. Тому бажано варити за один прохід. Варив я напругою, дуговою звичайною сваркою. Напруга там десь приблизно була 160-165 ампер. От. Ну що ще вам сказати? Давайте, що будемо говорити? Давайте відіб'ємо калину і подивимося, що в мене вийшло. От. Ще раз кажу, я не професійний зварювальник, але зварювальник з великим стажем зварювання. Варив я на різних апаратах і інверторними апаратами постійного струму. І оце я взяв, щоб вам показати, стандартна дугова зварка перемінного току, і варив я напівавтоматами різного типу, і промисловими напівавтоматами.
з дротяними, з дротом 1, 1,2 мм і 0,8. Ну, вистачає в мене досвіду. Але тим не менш, давайте подивимося, що вийшло. Ось. Збиваємо калину. Як я вже говорив в попередніх відео, якщо шов достатньо правильно положений, то окалина практично сама має злазити. Дуже легко, навіть невеличким таким постукуванням вона повинна вже відпадати. Зауважте, що я до неї не ліз, як тільки зварив. Вона сама вже відшелушилась. От дивимося далі. Ну тут трішки краще вона сидить. От, чекайте, я зафіксую цей. Щоб телефон не попало, бо камеру може пошкодити. О, все, дивіться. От я дуже легенько постукував, майже не доторкався до нього. От вона ця окалина зійшла. Це був горизонтальний кутовий шов. Зварювалися дві деталі між собою. Ось так, зараз я візьму щітку. Щітку візьму і почистимо її цю. Деталь. От. Ось що вийшло. Зачекайте, бо не той раз. Прошу вибачення. Ось як виглядає. Сплошний шов. Кутовий, горизонтальний. От вам покажу, що це дві деталі сварені між собою. Це не кутник. Зараз я візьму плоскогубці і покажу вам, що це не кутник, це дві деталі, дві полоси, які от між собою були прихвачені. Ось так вийшов у мене горизонтальний кутовий шов. Ось так. Тому, якщо хочете навчитися, можете по моїй методиці це робити. Зверху прогріваєте донизу. Стягуєте знизу, прогріли, зверху знову. І так, отакими рухами, повільними, такими розмірними, ви це все діло варите. Всім дякую вам. Всім дякую за увагу. Тренуйтеся. Наснаги вам. Терпіння.